Придніпровськ – кінцева зупинка 6-го тролейбуса. Сюди із набережної Перемоги машини йдуть автономним ходом. І вже тут підзаряджаються. Нещодавно на дротах з'явився пристрій, що дозволяє значно прискорити процес. Це вловлювач струмоприймачів. Состоїть воно із двох діелектричних пластин, які розположені паралельно друг другу. При підйомі штанги, так сказати, направляються в нужне місце для присоєднення контактному проводу. Раніше водіям доводилося вручну ставити роги на контактний дріт. Для цього вони вимикали тролейбус, одягали світловідбивний одяг та ризикували, виходячи на проїжджу частину. Тепер, щоб підняти штанги, треба натиснути усього одну кнопку. Все отлично, дуже удобно. Не треба виходити. Погода різна буває, сніг, дощ, слякоть. З кабіни все робиться автоматично. Буде гораздо безпечніше і швидше. Тобто ми не будемо втрачати час на виход із кабіни і на постановку цих штанг. І зняття так же само. Технологія давно відома за кордоном, а для України нова. Раніше у нас просто не було тролейбусів з автоматичним підняттям штанг. Тож і вловлювачі були непотрібні. 10 машин із підтримкою цієї функції наразі курсують 6-м маршрутом. Нові механізми повісять на дроти у тих місцях, де рогаті підіймають та складають струмоприймачі. На вулиці Набережна Перемога біля кільця на вулиці Космічній і на вулиці Маліновського біля самоліту. Одна з них буде знаходитися в першому тролейбусному депо для навчання водіїв. Вартість кожного механізму – понад 50 тисяч гривень. До слова, вже у цьому місяці Дніпро отримає ще 4 нові тролейбуси з автономним ходом. Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.